Наука заради миру у Дніпрі підбили підсумки масштабного медичного тренінгу за спільним проєктом НАТО та Гарвардської гуманітарної ініціативи. Американські лікарі 5 днів вчили надавати допомогу за натівськими стандартами. Мечниківці ж ділилися своїм унікальним досвідом порятунку бійців, поранених на Сході. Люди тут подбали про багатьох жертв – військових та цивільних. Вони – експерти в наданні допомоги на полі бою. Ми приїхали сюди з усього світу, думаючи, що будемо навчати українців. Але все відбулося інакше. Українці навчали нас. Упродовж тренінгу понад 300 учасників вчилися надавати невідкладну допомогу, оперувати бойові травми та реагувати на потенційні біологічні, хімічні та ядерні загрози. Практику на найсучаснішому обладнанні проходили на більш ніж 10 локаціях у лікарні Мечникова. Організатори результатами задоволені та вже планують наступний тренінг. Іноді за один день зростаєш на роки. Саме таким був кожен із 5 днів нашого тренінгу. Проведення в Дніпрі таких заходів має стати системним. І ми з нашими друзями сьогодні обговоримо тему наступної конференції та терміни їх проведення.